Хочу поділитися з вами, як швидко і смачно приготувати грінки з яйцем. Нам потрібно скибочки хліба, яйця, сіль і перець. Тепер в наших скибочках хліба вирізаємо серединки. Тепер на попередньо розігріту сковорідку викладаємо наші заготовки. І серединку вибиваємо по яйці. І злегка підсмажуємо. Як наші яйця тут трошки підсмажилися, солим, перчим. І зверху вкладаємо наші вирізані серединки. І зачекаємо, щоб ще трішки підсмажилось. Пробуємо. Яйце осмажилось і можна виймати. Такі в нас вийшли грінки. Поливаємо кетчупом. Ось такі всередині просмажені хрустки. Ось так можна швидко і смачно приготувати на сніданок. Кому цікаво моє відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!